Російські військові випустили по Кошугуму 4 ракети. Одна з них впала біля хати Людмили Біловоденко. Я почула, що дрижать вікна. Вікна ж були відкриті. І я чую, що дрожать вікна. Я проснулася і швидко дитину будить і виводить. Я ж кажу, коли я вже почала виходити, вже ці двері відкриті, земля в дворі, кухні немає. Спальні з тієї сторони, з того видно, нам і нас і минуло. Якби ми були з цієї сторони, може б і не минуло. Що далі буде робити та де ночуватиме сьогодні, пані Людмила ще вирішує. У нас є родичі, все живуть наверху. У нас є родичі, до яких ми можемо піти переночувати. Це не біда. Ні стін, ні даху не залишилося після влучання ракети в один з будинків у центральній частині селища. Його власниця, 52-річна пані Тетяна, загинула. Під'їхали вже чесники з міста Запоріжжя, вже активно там чоловік 15, вони розрив. Знайшли жінка 70-го року народження, у неї залишився хлопець, зараз знаходиться в місті Києві, проходить навчання, там, ну, також в ЗСУ служить. Сусід загиблої, пан Анатолій, каже, о 4-й ранку якраз збирався на рибалку. Дивлюся, а потім Тетяни нема. Її шукали, шукали, може, там, в цьому самому, квартира в неї там є, може, там. Її просто завалило, так, будинок? Так. Ну, завалити. Ви ж бачите, що там. Якраз там до нас спало. У двоповерховому будинку пана Анатолія частково повибивало вікна, зруйнований дах. На другому поверсі завалило залу, тож, каже, житиме на першому. Міста влада приїжджала, приїжджали всі, всі приїжджали, всі оформили, положили цю посиділу. Що оформили? Ну, помощь там посиділа і хату накрити. Зараз комісія обшитає по кожному зруйнованому будинку. От, потім на комісії ми определяємо кількість потрібно стройматеріалів і будемо далі ремонтувати, будувати. Це буде і обласний бюджет, і національний бюджет, в залежності від суми пошкодження. А якщо будинок ще зруйнований, як тоді людям? Ну, два варіанти розглядаються. По-перше, це переселення людей як временне житло, а там далі смотримо або купувати подібне житло або строїти по новому. Ну зараз скоріше, що будемо переселяти, фіксувати дані, а потім будемо вже вирішувати це питання. За попередніми даними, у селищі пошкоджено 69 будинків, з них 5 вщент зруйновані, каже Володимир Сосуновський. За його словами, поки людям обіцяють надати будівельні матеріали для тимчасового перекриття приміщень, аби встигнути до злив, котрі прогнозують наприкінці цього тижня. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, новини на Суспільному, Запоріжжя.